освітні питання цікавлять більшу цільову аудиторію. Зрозуміло, що батьки, учні, які є, залучають якісь знайомих, самі персонал викладацький також працює над тим, щоб залучити більшу аудиторію. Тому і за те, що, можливо, включений був дещо адміністративний ресурс, перемогли освітні проекти в цьому році. Тому ми все-таки плануємо в наступному робити градацію, оскільки ми розуміємо, що дуже багато було цікавих проєктів і в культурній сфері, і в сфері охорони здоров'я,